Вітаємо глядачів 5-го, 15.30, понеділок, інформаційний день розпочинає свою роботу. І у цій годині, взагалом сьогодні, ми будемо згадувати події вихідних днів, зокрема, події в Києві на вулиці Банковій, а також події в Черкасах. От сьогодні, до речі, оголошено помаранчевий рівень небезпеки в Києві через дуже потужний вітер. А, власне, який рівень небезпеки зараз в виборчій кампанії, будемо з'ясовувати, тому що напруга дуже сильно зростає. Нагадаю, що в суботу під адміністрацією президента відбулося зіткнення між поліцейськими та представниками Нацкорпуса. Безпосередньо на вулиці Банковій постраждало два поліцейських, але Нацкорпус, коли, власне, провів деякі перемовини з поліцейськими, тут же завантажувався в автобусі і поїхав в Черкаси, де цього дня був президент України з робочою поїздкою. Там більш масштабні акції сутички відбулися, аж 22 силовики постраждали. Очевидці говорили про те, що представники Нацкорпусу мали з собою газ, фаєри, розпилювали це не лише на поліцейських, власне, і кидали ці фаєри в натовп. І зараз ми дізнаємося, власне, подробиці того, що трапилося в Черкасах, чому це так трапилось і як далі будуть розвиватися події. З нами зараз на телефонному зв'язку Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ахтеме, вітаю вас. Доброго дня. Ви, власне, в суботу безпосередньо були з президентом, всі робочі поїздці. Розкажіть детально, що трапилося, коли це трапилося, як поводили себе представники Нацкорпусу і як поводила себе поліція? В общем-то, ми присутствовали на багатотисячному мітингу, знаходились на сцені, і після такого емоціонального, живого выступление президента, спевали вместе со всеми митингующими гимн Украины, а на площади собралось порядка 7 тысяч горожан. Все проходило эмоционально и, в общем-то, спокойно. А после уже отъезда президента мы увидели, что какие-то фаеры и стычки с полицией, флаги, там национальный корпус. И, в общем-то, это очень сильно напугало местное население, потому что я сам с ребятами с АТО находился на площади, спустился со сцены, был среди людей, и люди более взрослого, старшего возраста были возмущены, что к ним приехали, зачем они приехали. Дети плакали, молодежь была вся в недоумении, перепугана. Ну, можно считать, что это была некая такая провокация, потому что общаться с президентом на этих площадях, вот я уже несколько таких турне нахожусь, никто никому не мешает. И ограждений-то, и дополнительных блокпостов не бывает на этих площадях. Тобто, насправді, на мирний протест, скажімо так, з плакатами це геть не було схоже. До речі, от ви кажете про фаєри. Чим ще були озброєні представники Нацкорпусу і, власне, що вони застосовували в натовпі? Саме возмутительне було те, що агресивність і от ця брань на русском, мат на русском языке і нападення на работников поліції, все це виглядело, как бы, театрализованное такое вот мероприятие, то есть заранее спланированное, которое не предусматривало общение ни с нами, кто был на сцене. Мы были, я же говорю, спустились и находились среди людей. И, например, какими-то там претензиями в адрес президента в виде, как обычно, там плакаты выставляют или еще что-то. Такого ничего не было. Было очень много народу, которые в конце выступления президента пели все вместе гимн Украины. Они в этом не участвовали. Ви, власне, намагалися спілкуватися з представниками Нацкорпусу, Нацдружин? Чи намагалися у них дізнатися, чого вони хочуть і чому так себе поводять? Так, кроме драки и матов, мы ничего не слышали. И вот вокруг все были, в общем-то, очень негативно настроенные к тому, что они приехали в их город и вот устроили вот такой вот
раку. Пане Ахтеме, власне, ми теж бачили відео, бачили безпосередньо, як в тому числі нападали і на поліцейських, і на поліцейські автомобілі. Вас не дивує, що от представники поліції заявляють лише про двох затриманих після ось цих акцій протесту? Чи повинно було їх теоретично бути більше? І, власне, чи можна це розглядати як напад на першу особу держави? Ну, от іменно. Я думаю, що тим статтям о хуліганстві і, нападение на полицию, наверное, первым должна стоять угроза в адрес главы державы. Это прямая угроза. Действия носили прямой характер. От ви сказали про те, що це було схоже на добре організовану провокацію. На вашу думку, теоретично ця провокація, станом на зараз, враховуючи дуже бурхливу виборчу кампанію, враховуючи те, що менше 3 тижнів залишилось до першого туру президентських виборів, кому потрібна ця провокація, кому вона вигідна, от що думаєте ви? Я вже говорив, що я подобні розвиття событий бачив на майданах в Києві і в Криму, коли під лозунгами «Донбас наш», «Спасем Крым», впоследствии эти тетушки потом превращались в пророссийские отряды самообороны. И вот я стоял, и меня, понимаете, все это так свежо в глазах, в памяти освежилось, что я думаю, что так же и у сотен тысяч, которые сегодня на оккупированной территории в Крыму, и вот после вот этих возгласов этих тетушек дальше наши территории погрязли, вернее, стала на наших территориях литься кровь. Я бы предостерег от, скажем так, недооценки подобных действий определенных групп. Россия будет все больше и сильнее пытаться дестабилизировать ситуацию, потому что очевидным есть сильные позиции действующего президента. Пане Охтаме, от на вашу думку, власне, зрозуміло, що ситуація, вочевидь, і далі буде розхитуватися. От, наприклад, лідер Національного корпусу уже анонсує нову акцію. Це на суботу. Він закликає зібратися в столиці і каже, що будуть проводити акцію без партійних прапорів. На вашу думку, чи поліція та Служба безпеки України зможе втримати ситуацію, зможе зробити все, щоб і до виборів ситуація була мирною, і особливо під час виборів? Я вважаю, що це обов'язок. Тут не повинен стояти питання, зможуть, не зможуть. Це питання національної безпеки країни. І це не менше загроза, ніж сьогодні війна на Востокі. Ось ті ж представники національних дружин, вони є спостерігачами на виборах президента України в березні місяці. І, власне, вони вже оголосили про те, що якщо вони будуть бачити якісь порушення на виборах, то вони можуть застосувати силу. На вашу думку, от, власне, як, власне, потрібно розцінювати цю заяву, чи потрібно поліції вже зараз діяти якимось чином? Я би не переводив би в плоскость отработки спецорганами, это их обязанность противодействовать любым актам дестабилизации. Я бы еще обратился бы к общественности, чтобы она не стояла в стороне. Майданы и изменения нашей страны, это была ответственность Майдана и более активной части населения. Сегодня это наши Майданы. Пане Ахтеме, сьогодні з'явилася свіжа соціологія. Група «Рейтинг» оприлюднила передвиборчі позиції кандидатів в президенти. І свої позиції зміцнили Юлія Тимошенко. Вона наразі на другому місці, у неї 18,3%. І Гриценко Анатолій з 5-го місця перемістився на 4-те. У нього 10,3%. Петро Порошенко, чинний президент, трішки втратив у підтримці. І розрив з Юлією Тимошенко – трішки більше, ніж 1%. На вашу думку, ось результати цієї соціології – це, власне, корупційний скандал вплинув на позицію чинного глави? Я
очень осторожно отношусь к разного рода социологическим исследованиям. Они зачастую являются инструментом манипуляции общественного мнения. Что касается вот этих последних скандалов, тут надо... Мы выбираем, понимаете, президента страны, не правительство, не партийные выборы у нас парламентские. А президент страны четко обозначил свою позицию. Он очень жестко выразился по поводу злоупотреблений, связанных в оборонном секторе. И это должно, и люди должны руководствоваться вот чёткой позицией главы государства. До речі, от ви, коли спілкуєтесь з людьми, як двірна особа президента, чи запитують вони, до речі, про цей скандал в «Укроборонпромі», які їхні думки і позиції? От після заявлення президента країни більшість стали ассоциировать, вернее, свое мнение говорить об этом скандале, что с возмущением и в то же время, что с такой уверенностью, что президент обязательно накажет и доведет дело до конца, потому что они его как главнокомандующего реального, который воюет с врагом, воспринимают. Пане Ахтеме, Меджліс заявив про підтримку на виборах чинного глави держави. От коли, власне, обговорилось це питання, якого кандидата в президенти підтримати на цих виборах президентських, чи фігурували інші кандидатури, чи було, відбувалося якесь голосування, чи, можливо, чинного главу підтримали одноголосно? І чому, власне? Ви маєте в виду моє мнення? Так. Я свой выбор еще в тюрьме сделал и руководствовался вот той, пусть скупой информацией, но о том, что реакции на ту успешность и на ту силу характера нашего президента. И на вопрос вот этот такой извительный в адрес Порошенко, я говорил, да, это мой президент, в присутствии ФСБшников в тюрьме и на судах. Так називаємо окупаційних. Пане Ахтеме, менше, ніж через 3 тижні відбудеться перший тур президентських виборів. До речі, ви зараз на Херсонщині, так? Я правильно розумію? Так. От на вашу думку, чи зможуть ті кримські татари, які захочуть проголосувати на підконтрольній Україні території, вільно покинути Крим і проголосувати, припустимо, в тій самій Херсонській області? Чи не будуть якісь перешкоди їм робити росіяни, можливо, на контрольних пунктах пропуску в'їзду-виїзду? В одному із своїх виступлень на югі України перед багатотисячною аудиторією я сказав, що ми свій вибір зробили. Я говорив від імені не тільки кримських татар і наших громадян України, оказавшихся в окупації. І говорив о том, що к сожалению, мы лишены права проголосовать, и это очень сопряжено со сложностями перехода вот этой так называемой границы под контролем ФСБ. Мы за сообщение с нашей Украиной сидим в тюрьмах. Так вот, я сказал, что я считаю так, что мы доверяем и надеемся на то, что украинцы обязательно услышат наше мнение и поддержат выборы. До речі, які настрої зараз на Херсонщині? Ви там з робочою поїздкою? Які зустрічі у вас там плануються? І, власне, що ви помітили станом на зараз, яка там ситуація? Спокійно? Ну, учитывая, що це передній край, скажімо, Крымом, с оккупационными властями, с войсками и Азов здесь, и последние события нападения на Мариуполь, они в связи с памяти. Я надеюсь, что большинство будет руководствоваться вопросами безопасности своего нахождение в свободной Украине и не дадут шанса попасть в ситуацию, в которой оказался Крым
і восток України, а я реально существую. Пане Ахтаме, сьогодні морський буксир «Корець» Військово-морських сил України здійснив плановий вихід в море, і його супроводжувало аж 3 кораблі російських. Власне, ця ситуація показала, що Росія дуже активно і далі слідкує за українськими катерами. На вашу думку, тобто ситуація листопада 2018 року, коли Росія здійснила пряму агресію проти українських кораблів в Чорному морі, і, власне, та реакція, яка послідувала за нею, нічому Росію не навчила? От були ж введені персональні санкції проти тих, хто здійснив акт агресії, але вочевидь, що Росія і далі буде так поводитись в морі? Я убежден, що Росія вообще-то не оставить шансів мировим лідерам на те, щоб не реагувати більше жестко и категоричнее на вот эти акты военной агрессии. Ситуация в мире тоже меняется, и в этом тоже большую роль играет Украина. На вашу думку, от яка мусить бути реакція, щоб Росія, от, припустимо, під час цього планового виходу українського катера в море, скажімо так, не рипалась і не супроводжувала український катер, який має право виходити в Азовські води, своїми катерами? Якщо ми 31 марта, це от той день, коли 1 апреля мы должны быть более уверены в своих действиях и шагах вперед. А для России, особенно для Путина, это не только его рейтинг должен упасть. Дякую, пане Ахтаме. Ахтам Чийгу, заступник голови Міжлісу кримськотатарського народу, з нами був на телефонному зв'язку. Встигли поговорити про багато подій. До речі, про події в Черкасах, про поведінку Нацкорпуса «Нас дружимо». Будемо говорити після 16-ї години. До нас завітає Сергій Фома Фоменко, лідер гурту «Мандри». Він теж був в Черкасах, власне, як і Ахтам Чийгу. Він розкаже своє бачення цієї ситуації. Розкаже, наскільки я розумію, теж він намагався спілкуватися з представниками Нацкорпусу, що там відбувалося і як далі, вочевидь, будемо прогнозувати, як будуть далі розвиватися події в контексті передвиборчої гонки. Будьте з нами.